Сполучені Штати запровадять санкції проти 9 білоруських державних компаній через примусову посадку пасажирського літака РС журналіста Романа Протасевича. Про це повідомили в Білому домі. Також Штати закриють повітряне сполучення з Білоруссю. У співпраці з ЄС Вашингтон розробляє санкції і проти основних фігур режиму Лукашенка. Тим часом самопроголошений президент Білорусі в Сочі зустрівся із Володимиром Путіним. Понад 5 годин перемовин пройшли за зачиненими дверима. Під час протокольної частини на камеру Лукашенко порушив тему посадки літака і пообіцяв Путіну показати документи на підтвердження своєї версії подій. Більше деталей зустрічі журналістам пообіцяли оприлюднити згодом.